Потрібно, щоб наші туроператори, які відправляють наших подорожуючих, попереджали про те, що є в тропічних країнах є така хвороба, як малярія. І після того, як вони прибули на територію, звернулися до лікаря консульства, є при кожному консульстві, є лікар, і також він розкаже про малярійні препарати, про те, в яких мережах аптеки на тій території потрібно придбати препарати, і тому що після того, як повертається людина з тропічної країни, найперше він повинен повідомити свого дільничого лікаря, що він прибув з тропічної країни, і, по-друге, продовжувати прийом проти малярійних препаратів протягом 4 тижнів після прибуття з тропічних країн.